Сьогодні у програмі «Факт». Відкриття баскетбольного майданчика. Як виглядає сучасний комплекс біля першої школи. Звернення людей. Про які поточні проблеми чернігівців говорили у мерії. Реконструкція триває. Як виглядає прибудинкова територія у спальному мікрорайоні Чернігова. День міста. Звідки можна буде побачити салют. У масках і на відстані. Дотримуючись усіх карантинних вимог, старшокласники та вчителі школи номер 1 стоять на подвір'ї навчального закладу в очікуванні важливої для них події. За декілька хвилин тут офіційно відкриють новеньку спортивну споруду – сучасний баскетбольний майданчик. Сподіваємося, що ми тут будемо займатися баскетболом. Так, звичайно, ми дуже раді, бо це щось нове у нашій школі, щось нове у Чернігові. Мені приємно буде пограти на оновленому майданчику. Він значно краще, ніж старий був. Я дуже давно чекав відкриття цього майданчика, тому що цей майданчик найкращий, як мінімум, в області. 5 місяців поспіль на цьому місці тривала кропітка робота. Замість напівзруйнованого старого баскетбольного поля радянського зразка, врешті-решт з'явився новенький майданчик для гри в баскетбол. Він не тільки гарно виглядає, а й обладнаний за всіма європейськими вимогами. Створили його за кошти міського бюджету. Обійшовся приблизно в 5 мільйонів гривень. Проєкт реалізовувався у рамках програми «Бюджет участі» спільними діями школи номер 1 і обласної федерації баскетболу. Ідея модернізації цього баскетбольного майданчику, вона виникла вже досить давно, і протягом дуже тривалого періоду ми намагалися будь-якими зусиллями створити тут сучасний баскетбольний майданчик. Саме завдяки ось спільній співпраці з дирекцією школи номер 1 нам вдалося реалізувати цей проєкт. Обласна федерація отримала змогу проводити змагання баскетбольні самого високого рівня. Ну і учні, звичайно, загальноосвітньої школи номер 1 зможуть займатися на уроках фізичної культури в сучасних умовах, на сучасному покритті. Подібних майданчиків у місті небагато, розповідає начальник управління сім'ї, молоді і спорту міської ради Андрій Дереземля. У місті до 15-го року не було сучасних майданчиків, і перше звернення ми відповідно реагували по можливості, але ми відновили і зробили сучасний баскетбольний майданчик на Золотому березі, там проводяться турніри стрітболу, були відновлені на загальноосвітніх закладах ліцей номер 15 і загальноосвітній заклад номер 1. Чому саме на закладах загальноосвітніх, ну, на території загальноосвітніх закладів? Тому що це все ж таки територія, вона під наглядом, вона охороняється, тому, ну, в першу чергу ми будемо відновлювати інфраструктуру і спортивну, в тому числі, на мій погляд, потрібно оновлювати на території загальноосвітніх закладів. Оглянути новеньку спортивну споруду завітав і мер міста Владислава Трошенко. І от найочікуваніша мить. Майданчик офіційно відкрито. Право забити перше символічний м'яч у кільце дали двом юним баскетболістам школи. Зі своєю місією хлопці впоралися чудово. Директорка закладу не стримує емоцій. Щиро дякує за подарунок. Мрії збуваються, і наш майданчик вийшов навіть краще, ніж ми всі з вами очікували. Він такий єдиний, ми можемо з вами пишатись. Тому сьогодні, принагідно, я хотіла б подякувати в першу чергу, звичайно, міському голові Владиславу Анатолійовичу Трошенко за підтримку, і фінансову, і моральну підтримку. Дякую за те, що ви даєте нам можливість для розвитку, для занять спортом. Все, що робиться в місті Чернігові, це завдячуючи сплаченим податкам. А їх сплачують наші з вами батьки, сплачують відповідно працюючі в місті підприємства. Це сучасний майданчик. Я сподіваюся, що він буде слугувати тривалий час, без пошкоджень, без ремонтів. Ми досить серйозну увагу приділяємо зміцненню матеріально-технічної бази навчальних закладів наших середніх шкіл в місті Чернігові. Перша школа не тому, що вона перша, а тому, що в ній навчається чи не найбільша кількість учнів. Більше 1500 учнів. І
ми фінансуємо заклади освіти якраз за принципом, намагаємося витримати принцип на учня. Тобто більше учнів, більше фінансування. Святом вас! Не обійшлася церемонія і без сюрпризів. Несподівано очільнику Чернігова запропонували залишити автограф на одному з м'ячів. Зберігатиметься ця реліквія у першому баскетбольному музеї, що функціонуватиме на базі школи. Крім того, обласна федерація баскетболу подарувала учням набор м'ячів для професійної гри. Вони якраз стануть в нагоді, адже у школі розмірковують над тим, щоб створити баскетбольний гурток. Елементи баскетболу зустрічаються в програмі в кількох класах, і майданчик, в принципі, розрахований на будь-який вік дітей. Тому, починаючи навіть з початкової школи, проводити уроки фізкультури тут можна. Ми можемо відкривати і гурток баскетболу. У мене є досвідчені вчителі фізкультури, які здатні вести такий гурток. Перші баскетбольні баталії на новому майданчику розпочнуться вже завтра. Тут проходитиме стрітбольний турнір серед юнаків до 17 років. Проблеми конкретної вулиці чи будинку – реальні історії людей, аналіз їх звернень та прохань. Усе це прискіпливо та предметно обговорювали на нараді у Владислава Трошенка. Зустрічі у мікрорайонах оголили певні проблеми, і міська рада окреслювала шляхи їх вирішення. На прохання мешканців мікрорайону ЗАЗ внесли зміни у роботу громадського транспорту. Виходячи з можливостей тролейбусного управління, був збільшений випуск на тролейбусному маршруті номер 3. Також по дорученню було внесено зміни в автобусний маршрут номер 33, який зараз з'єднує ЗАЗ з другою міською лікарнею. На сьогоднішній день тролейбусне управління працює на максимум, що можна випустити. І як під рухомого складу, так і водіїв. Ми будемо старатися додати по приходу нових транспортних засобів, збільшити на тих маршрутах, де дійсно не вистачає тролейбусів. З огляду на те, що у Чернігові почали оновлювати прибудинкові території, мешканці інших будинків, які ще не потрапили до цієї програми, теж хочуть бачити свої двори оновленими. І це питання буде одним із основних стратегічних напрямків роботи міської ради наступного бюджетного року, наголосив Владислава Трошенко. Бюджет ми будемо бачити наприкінці року. І вже в межах цих коштів, які будуть йти на прибудинкові території, ми будемо вибирати адресні програми. При втричі збільшеному ресурсі за 15 років теоретично можна відновити всі прибудинкові території і так далі. При тому ми не говоримо за те, що треба мережі, за умови фінансування. Завдання глобальне, але реальне, якщо у міста будуть для цього фінансові можливості, акцентує Владислава Трошенко. При цьому, якщо систематизувати кількість звернень, які стосуються комунальних питань, виявляється, що чимало з них потрапляють у сферу відповідальності приватних управителів. При цьому їх керівники хочуть вирішити свої проблеми коштом комунальних ЖЕКів. А мешканці будинків не знають, що у них є приватний управитель. Це ж цікава історія. Тобто постворювали приватні компанії, збирають з людей гроші і звертаються до ЖЕКу, щоб ЖЕК за ті самі гроші, які він збирає з метра квадратного помешкань, ті, які він обслуговує, щоб він робив якісь роботи, які коштують коштів, відповідно, на території приватного управителя, який збирає ті самі гроші, якби в нього два рази менше було там квартплата чи там щось інше. В нього така сама квартплата. І він абсолютно без стида і совісті йде, каже, ми не повинні зробити. Як наслідок подібної діяльності, наразі у Чернігівській міській раді оголошено конкурс призначення управителя багатоквартирного будинку. Мова йде про територію мікрорайону Шерстянка Новозаводського району, якою до цього часу опікувався приватний управитель компанія «Майя Сілтумс». Певні проблеми озвучують і мешканці ОЖБК. Якщо, скажімо, нема бажання чи можливості, чи будь-чого, давайте або розбиратися, або, ну чесно, переводьте приватні форми управління на ЖЕКи, і ми в якийсь спосіб все-таки більш контрольовано будемо вирішувати проблеми громадян.
Міський голова доручив узагальнити усю інформацію щодо освітлення у місті, чітко визначити непрацюючі ліхтарі. А щодо обрізки аварійних дерев – рішення наступне. Зберіть повністю по території міста цю інформацію, узагальте, поставте чергу і в чергу поставте бригади, і в мене прохання все забезпечити. Усі озвучені на нараді та на зустрічах з людьми поточні питання знаходяться на особистому контролі у міського голови. У Чернігові, згідно з графіком, триває капітальна реконструкція доріг у віддалених куточках міста. На багатьох об'єктах роботи вже завершені. Серед них і ділянка по колишній вулиці Тракторній, а нині Освіти. Ремонтні роботи велися тут протягом 3 місяців. І тепер нарешті милує око новеньке дорожне покриття протяжністю 510 метрів. Ширина його 6,6 метра. От, квадратних метрів пересіти буде 4600 квадратних метрів, 3366 метрів – це основний проїзд, який от 6,6 метрів, от, і 1269 метрів квадратних – це з'їзди. Да. І 1300 метрів – це тротуари, все вже готово. Нам прийшлося повністю замінити тут дорожню одежду, ну, капітальний ремонт. Полностью убрали старую дорожную одежду, убрали те грунты, которые залегают в основании, заменили полностью на песчаные грунты, устроили песчаный подстилающий слой 20 сантиметров, щебеночное основание 20 сантиметров, выравнивающий слой 4 сантиметра и 5 сантиметров верхнего слоя светобетонного покрытия. Да. Перед этим переустроили бортовой камень. Вот. Демонтировали старый бортовой камень и был положен бортовой камень, гранитный камень. Крім того, замінили дорогу у провулку від вулиці Освіти і до 22-го ліцею. Тут також оновили покриття і зробили тротуари. За словами Олександра Харчука, вартість усіх робіт на цьому об'єкті від проспекту Перемоги до вулиці Освіти разом з провулком до ліцею – близько 11 мільйонів гривень. Жителі цього району 30 років чекали на ремонт, адже донедавна не те, що проїхати, а й пройти тут було складно через суцільні ями та вибоїни. Тепер же радіють сучасному дорожньому покриттю. Тут були сплошні ями, колдобини і прочі. А тепер красота. Зараз зробили, тут не було пішохідних, ну, тротуарів, а зараз зробили тротуари і покриття. В порівнянні з тим, яке було, то, звісно, задоволені. Дорожники активно працюють на інших незавершених об'єктах по місту. Роботи у них вистачає, адже до 15 жовтня все мають зробити і піти у відпустку. День міста Чернігова наближається, і свято не відміняється, але воно буде цьогоріч не таким масштабним, як зазвичай. Я прекрасно розумію, що чи буде День міста, чи не буде Дня міста, люди будуть святкувати. Я, як міський голова, прийняв рішення, я вважаю, відповідальне про те, що все-таки в одному місці на центральній площі, якщо ми на День міста зробимо концерт і буде скупчення там 10, 15, 20 тисяч людей, ну це на десяток, два десятки, три десятки, важко це виміряти, збільшить кількість інфікованих. Це будуть недобрі наслідки і не варто мені бути ініціатором цього питання. Тому ми відмінили концерт на площі. Значить, але свято є свято. Субота, 26 вересня, стане основним днем святкування. Усі заходи розплановані так, аби не було скупчення людей. Тож зранку і до вечора на великій сцені триватиме конкурс серед учасників фестивалю «Чернігів The Best». О 14-й на Красній площі – дефіле військових оркестрів. Поряд у сквері Богдана Хмельницького об 11-й відкриється науковий пікнік. Також планують встановити рекорд із запуску летючих зміїв.
На новій локації біля клумби з хризантемами на алеї працюватимуть майстер-класи та аніматори. О 17-й відкриють історико-скульптурну композицію на валу, після чого відбудеться вручення дипломів переможцям та учасникам фестивалю «Чернігів The Best». А далі на Чернігівці очікує концертна програма симфонічного оркестру «Філармонія». І це ще не все. З нагоди Дня міста в 21-й відбудеться салют. Я думаю, салют можна спостерігати практично з будь-якої точки міста. І для цього не обов'язково приходити на центральну площу. У неділю заплановані концертні виступи військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. О 12-й у літньому театрі, а о 18-й на малій сцені на Алеї Героїв. Учасників свята організатори просять дотримуватися карантинних вимог, бути у масках та тримати дистанцію. «24 вересня правоохоронці затримали 44-річного чоловіка, який влітку в Бобровицькому районі Чернігівської області разом зі спільником напав на літню жінку та вимагав від неї гроші. В результаті зломисник заволодів мобільним телефоном та грошами жінки в розмірі 8 тисяч гривень. Один з чоловіків затриманий в порядку статті 207 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вручена підозра у вчиненні кримінального правопорушення та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Наразі вирішується питання щодо його спільника. Поліцейські Чернігівщини розслідують провадження, відкрите за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій, поєднаний з проникненням у житло. Затриманому загрожує позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі підозрювані перебувають під вартою. Центр з мінімізації податків та конвертації коштів у готівку прикрили на Чернігівщині. За місяць через нього проходило понад 30 мільйонів гривень. Проведено 11 обшуків, вилучено понад 2 мільйони гривень. Печатки підприємств, задіяних у злочинній схемі, банківські картки, чеки, документи фінансово-господарської діяльності, чорнові записи. На розрахункових рахунках у банках накладено арешт на суму понад 4,5 мільйони гривень. Слідчі заходи тривають, інформує головне управління ДФС у Чернігівській області. Дев'ять малюків народилося протягом доби 24 вересня в Чернігівському пологовому будинку. П'ять дівчаток і чотири хлопчика. Щасливої долі маленьким чернігівцям. Уперше за понад 4,5 століття цю мармурову скульптуру Мікеланджело ретельно очищують. Працівники музею Опера дель Дуомо почали реставрувати флорентійську п'єту ще торік у листопаді. Задню частину скульптури вже очищено. Тепер вони переходять до лицевої сторони. Через пандемію роботу тимчасово припиняли. Реставрація вимушено перервалася під час першої фази епідемії COVID-19. Тепер уже кілька тижнів знову тривають роботи. Сподіваємося, процес завершиться восени до Різдва. Тим часом майстерня, де відбувається реставрація, знову відчинила двері для відвідувачів. Однак через карантинні обмеження у приміщенні одночасно допускають лише 5 осіб. Сама робота дуже копітка. Для неї використовують лише ватяні палички і гарячу воду, очищену від домішок іонів. На щастя, ця скульптура все своє життя перебувала в приміщенні. Але протягом 200 років вона стояла на вівтарі Кафедрального собору у Флоренції. Її оточували свічки, тому на ній багато свічкової сажі, воску і кіптяви. Мікеланджело створив цю п'єту в середині 16 століття, коли йому було коло 80 років. Спочатку він планував, що її встановлять на його могилі. Скульптура зображує тіло Христа, яке тримають Діва Марія, Марія Магдалина і праведник Никодим. Його обличчя – автопортрет самого Мікеланджело. Майстер, створюючи скульптуру, імовірно зіткнувся з проблемою. Зрештою, йому довелося прибрати ногу Христа. Гадаю, йому було важко і технічно, і психологічно, адже він робив власний надгробний пам'ятник.
У результаті Мікеланджело не закінчив скульптуру і навіть намагався її знищити. Пошкодження пізніше усунув його учень.